Мене сьогодні питали, що значить кримсько-татарський прапор. Він значить свободу, своє право на гідність, право на свій дім, право жити своє життя так, як ти хочеш. Сьогодні кримсько-татарський прапор уособлює в українському суспільстві, тепер уже всьому світові, невіддільність кримських татар від Криму, неподільність Криму від України. Це символ, з яким воїни кримські татари в лавах Сил безпеки і оборони України йдуть на ворога, боронять Україну. Цей прапор має після звільнення поруч з державним прапором України майорити по всіх куточках Криму в якості символу тієї оновленої автономії кримської. Автономії, яка буде формою реалізації кримсько-татарським народом свого права на самовизначення на своїй землі у складі української держави.